Шановні жмеринчани, дорогі земляки, від імені виконавчого комітету та Жмеринської міської ради вітаю вас з Днем міста. День народження нашого міста – це особливе свято. Адже кожен з нас відчуває себе частинкою великої, працелюбної, щедрої та талановитої родини жмеринчан. Жмеринка – це місто з особливим колоритом, багатими традиціями та славною історією. Усі здобутки громади були б неможливими без щирих, гостинних, щедрих і талановитих жмеринчан, які своєю самовідданою працею і теплом сердець примножують його славу, зберігають традиції та передають у спадок прийдешнім поколінням. Саме вам, шановні жмеринчани, найтепліші слова вдячності і глибокої шани. Адже завдяки вашому натхненню, золотим рукам, самовідданості та наполегливості розвивається сучасна Жмеринка. Нехай же і надалі процвітає наше місто. Народжуються і підростають діти, онуки, спокійно і захищено почуваються жителі нашої громади. А ми будемо робити все від нас залежне, аби зробити наше місто затишним, комфортним і сучасним. У цей святковий день щиро зичу вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, любові, добробуту та успіхів. А нашому місту щасливих подій, економічного зростання та соціального розквіту. З днем народження, рідна Жмеринко!